Дорога українська громада у Випані, передаю вам вітання з Новим роком, з Різдвом Христовим і бажаю всім вам всіх світлих благ Господніх і нехай нас об'єднує лише любов і бажання покращувати наше життя в обіймах, в радості, в порозумінні. Світлого вам Різдва, гарного Нового року. І я вам заспіваю кілька колядок.